це ми в Тюдові, Івано-Франківська область. Тут є такий жеребець. Жеребець не продається, ні? Жеребець красавчик. Як він удачно скок по заслуг. Ні, я видів, що це за... Ох, він би не був, скільки ви казали на цьому? Два дні на дворі. Два дні не було. Жеребець не продається, жеребець робочий. Жеребець робить... А ні, робота в нього. Робота в нього сильна. Жеребець робить роботу, жеребець... Оцінний. Навіть мені не снилося, що я буду сонний в Тюдові. Мені не снилося, що ви приїдете. Так. Я ще хотів перезвонитись питати, не Василя Бойчук. Ще хотів питати. Бо ти так загадочно сказав, ходив подивитися на коні. А бо я вже, ще вже думав, може і не є сняли, яка вже вже садова, так не дошить до нас. Це з лошати він у вас чи ні? Чи купили його? З лошати він у вас? Ні, я його купив. Бо хто викутав його. А, ти так розказував? Він я забув. Я там купив. Я молодий. А скільки йому років? Йому 5 на Юрія буде. То скільки він у вас вже? Два роки вже. То ти від його з малого мав чи ні? З лошати чи ти теж купив вже? Ні, я забрав 10 місяців. А, лоша був. Був, а то від тої кобили вороної він чи ні? Там зважки цього голландця є така гніда, велика кобила. Маю сильну ногу в Латвійці. Пав там в Латвійці і ти що, ти його заїздив, ти його, так? Так. І якраз продав у такий самий розгар у 3 роки, так, десь продав? Чи скільки? Ні, я продав у 2 роки. У 2 роки? Він рік потримав, і я прийшов до нього. Кожен день робить кінь, так? Кінь робочий. Тут нема. А які коні тепер у тебе? Вайні, поняв? Тут треба їхати, так? Чи то вже пізно? Ну, а сусід купив то, що ви показали, що бетонні плити тягли. Кінь тягли бетонні плити. А вогневоря. Де? Був червоний такий. Він великих коней. Я не пам'ятаю, де це. Але йому рубали. Богданчик його звати, що продавав. А, то Боді ж той білогривий? Боді був рядом. О, Бодя, то твій жеребець десь тут рядом тюди. Але то що не жеребець? Вже не жеребець? Ні, то йому рубали їй. На кай, так. Ну, білогривий такий. Він невисокий, але грубу таку ногу має. То газет купив майстер, що не хоче зим. А він не є, він був чемний такий вроді. А він теж робив, він вроді там робив. Вони два їх зустрілися і почали битися так. Ледве розборонили, ледве. Я втік, я стовпнув, буває тоді ноги. Що так задали? Страшенно, той так дав цьому, що не знаю як вони. На сраці відбитки підпали так. Той дав цьому? Ну, але так тому їй врубали цей наче вже. Того то вже. Клепати на бій. Хотів відомити. Кашу не збили. Ну так, але я до кобили, я це кобили не мав у нас таке, щоб я його тримав за кобили. Ні, ну але я маю на увазі, що... Файний жеребець. Спокійний він чемний, ні? Та де ні, він спокійний, я Молодий ще. Що я? Це цілий тиждень, не кожен день, що випадає. Ну. А, але ж тепер він вже набирає тіло. Він був 3 роки, 4-3, там він конкій був. Такий ж був. Тепер ж він тіло набирає. Через 2 роки. Енергія не кусається. Чому? З ним воювати добре було. Жеребець мостний. Ти не жалкуєш, що продав? Чи тепер лише слина тече? Я бачив, що перший раз, як приїхав, трохи зажалів. Я
приїхаю, коли хочу. Він приїхає, я бачив по першому разі, що трошки так тобі стало нелегко. Ти приїхаєш, тобі запрягають, дають прокатнутися, так? Та я даю, якби треба. Я привозив кабелю. І мелоч? Він той день не хотів, що ж не навчений бути, тепер вже я. Тепер він собі. Не хотів йти на кобиле? Ні, він штрикав неправильно, він куди-небудь. А він це ж... А він сам мазохіст, він любить, щоб кобила била його, кусала, то де. Якщо не б'є кобила і не кусає, він не буде то. Але трохи є тут кобилів, що спарують чи ні? Та є, багато немало є, другі саме пригонять. Це вже трава є, вже сіна не хочеться. А що ви десь вже випускаєте тут? Сілення тут таке садами. Я ще не пускав. У нас. Ні, тепер я ще не сілею. Питаю вже, коли трава підніметься така, що 3 дні в штери. І не киваю його. Так і не вийде, я кілька разів сказав, вже грема виділа сама. А що вона лежала назад? Ні, але вже файна тортура. Тепер я, а так у мене ноги. Шест. Крупний, він і високий, і довгий, і все. Сенс має закон. Я не вірю. То, що говорили, що такий його не важив. Нова гайгорька тобі. Та є дятко. Є, є. Ну, не 8, то 7. Не, 8 нема, бо ця. Так. 7 є. 7, я думаю, що це десь 7. Не горобота, от що нравиться. Це зачіпає. Це видно по нему, що не має робота. Не кричеш, нічого не треба. Робота фест, а? Не бити, не кричити, потихоньку і пішли. Пішли. То тут є чим робити, що? Ну, стань гарно. Це повністю. Туриць, Олександрій, Латвієць. Що ти кажеш? Латвієць, Новоолександрієць і Туриць. Все у нему, так? Ну. Все забрав. І крупну ногу має крупну. Ну, та ногу мами не має. Все забрав, що не має. З того боку він там. Ну то що ти, кажи мені. А то треба казати, навіть обертай його. То ти його заїздив, навчився? Лично його до себе просто. І продав, так? Файний кінь. Я продав ту машину. Йо? Іде? Ола, верхом він має йти так плавно. Верхом плавно так має йти. Іде, іде, як коли. Не враз. Да? Коли хоче прикласти, що ж голову схилює до землі. Поділиш, тримай себе не злетів. А так коли несе так собі. Ну. На збит. Так, так. Ота їх зараз би сів він додав. Ну верхом їздити, так? Да? Ну, ну, та є. Це Сен Рябчик. Це від Рябчика, так? Yeah. Від Дмитрова. Це ж тато його Рябчик, що тепер у цьому як-то. У Вашківця. У Дмитра, ні? Він продав? Він поміняв, а, то нема вже. Чекай, та вже нема. Скільки поміняв? Він дав у Тернопільні Василе, тому ти туди спрошував, що Рябчик затріяв. А, то вже нема у Дмитра Рябчика. Я забув. Гладонький, як Миша. Гладкий, вілінився, чи він такий був? Чешу просто. Та я чешу, але маю якісь нитки гладкі. Літом гладкі, капут. Я без перестанку його чешу. Без перестанку його чешу? Я не люблю, кінь залежений. То... Як, день і ніч чешити його? Можна сказати, що з рання і з вечора. А їй перед вами якраз дав зерно і почесав. Перед тобою позволив. Сильно гладонький, ні? То ще й стайня тепла, напевно, якщо тепло, бо як холодно, то вони чують, набирають більше шерсті. Ні, стайня тепла, то шлакоблок. Прррр, не махне ногу.
Жеребець. Ну, коли то було, до печі нічого не багання, власне. То ви бричку зробили таку, та? Тут у нас таке. То робить хтось такі брички, та? 11 тисяч, так. Димо, покажемо, а? Чи не можеш? Та що, Димо? Димо, ще бричку покажемо, тут чоловіка є. Таку пару хвилин. Що, заводити його? Заводити. Бо він десь щепен не по... Він тебе пам'ятає чи ні? Мусить пам'ятати, ні? Його в одному кінці заїжджу? До пари? Що шай? Сама заїхав. Парі. Він заїхав. Тепер немає різні. Може бути його за такий... Він ходить і в парі, і в одному кінці, ні? Кажемо це. Бричку так ледо хоч. То це що, на виїзд, так? Так, але я не купив, то так і не виїхав. Треба переробляти її. Тут газдив старком. Така бричка. Ви купили, ще нічого не знав, не робили до ріду, так? Я ж так і приїхав. І так стоїть, так? А тормозів немає. Ще накрито є, дашок. Так. Є тормоза, так? Через ручник, через тросик, так? Ручник. А, є ручник, так. Ну, і до путя перевезти. Так, треба стати. Дисків не варили ці.